Усім привіт! Я вітаю вас усіх, дорога спільнота Джерелії. Давайте хвильку почекаємо, доки приєднаються усі, хто запланував сьогодні з нами бути на онлайн-ефірі. А поки що, поки чекаємо всіх охочих, будь ласка, поставте вподобайку цьому ефіру, поставте пальчик догори, аби нас більше людей могли побачити, і ми краще просували це відео по алгоритмам Ютубу. Так, ну що, написали всім у свої структурні чати. Пишіть, будь ласка, хто ще не написав, щоб ваші партнери всі також приєдналися до нас і розділили з нами радість привітання, також дізналися багато цікавих новин. А вони сьогодні будуть. Ну що, давайте починати. Я хочу, перш за все, привітати всіх із чудовим закінченням 14-го періоду і не менш потужним стартом 15-го періоду, бо перші кілька днів показали, наскільки ви можете включитись, якщо ви того бажаєте, наскільки великими ви всіма структурами заходите, я бачу по кількості активних кожного дня, які розпочали з нами активний 15-й період. Тож, тримайте в тому дусі, а я вам розкажу, що ще вам допоможе, що ще вас змотивує на ще більшу активність. Так, сьогодні ми привітаємо нові статуси, ми привітаємо переможців по програмах, дізнаємося, що нас очікує у 15-му періоді, і тут будьте уважні, бо дуже цікава інформація вас очікує. Запрошуйте всіх своїх партнерів сюди з нами на ефір. Так, і я впевнена, що наші новини порадують кожного, хто прийде на ефір. Друзі, розпочинаємо ми з привітань нових статусів. І традиційно починаємо з нашого першого статусу у маркетинг-плані, з якого стартують усі початківці. Це статус молодшого менеджера. Давайте привітаємо тих, хто вийшов на нього вперше за підсумками 14-го періоду. Тарас Грицин, Ірина Макабула, Сильвія Тьорьок, Ніколет Баранія, Каталін Фабіане, Ванеса Ларіо, Максим Шнайдер, Ольга Рабош, Марія Жаловська, Жозеф Нераб, Зіта Застартіне, Євгенія Солод, Роман Грисько та Христина Стефанчук. Вітаємо вас, друзі, з цим першим кроком у нашому маркетинг-плані. Друзі, а ви ставте у чаті вогники та сердечки і вітайте, звісно, ваших партнерів. Ми йдемо далі, переходимо до наступного статусу, це статус менеджер. Вітаємо з цим новим статусом Світлану Вакуленко, Інну Мартинець, Тараса Грицин, Бетіну Чере, Муранчик Беату, Євгенію Солод. Вітаємо вас! Це вже у вас друга сходинка в маркетинг-плані, тобто у вас вже є досвід і ви знаєте, як рухатись далі. Вітаємо і бажаємо просуватися і далі. А ми з вами рухаємось далі. Наступний статус – старший менеджер. Давайте привітаємо Світлану Волошину та Світлану Дубинецьку із здобуттям цього статусу вперше за підсумками 14-го періоду. Ставте ваші серденьки і вітайте в чатах. Також у нас є керуючий менеджер, це Сімона Стадник. Вітання, Сімоні. І ми віримо, що при підтримці наставників, при тих програмах, які на сьогоднішній день пропонує компанія, ви точно будете досягати своїх нових висот. А далі ми продовжуємо вітати і ваші оплески, ваші аплодисменти. В нас є новий грант-менеджер, друзі. І це Лілія Новосад. Лілія, вітаємо вас не тільки зі статусом грант-менеджера насправді, бо за підсумками 14-го періоду Ліля вперше вийшла на статус керуючого директора, друзі. Так, одночасно. Ліля, ми вітаємо вас із вашими перемогами, святкуємо разом і ви бачите, скільки сердечок
зараз буде в чаті і скільки привітань. Також, друзі, скріньте і виставляйте наші досягнення у соцмережах, вітайте свої структури у командних чатах. Це завжди дуже приємно і дуже мотивує. А ми з вами переходимо до привітань топ-10 директорів Джерелії за підсумками 2014 періоду. Як ми підраховуємо результати в цьому рейтингу, ви знаєте. Ще раз нагадування у вас на екранах. І, власне, переходимо до вітань. 10-те місце – Наталія Хруль. 9-те місце – Олена Гупало. 8-ме місце – Сніжана Дубовська. На 7-й сходинці – Івана Дорош. На 6-й сходинці – Оксана Лищик. 5-те місце посідає Оксана Грицан. На 4-му місці – Марина Гонтаренко. І залишилась трійка лідерів. Давайте дивитись. Отже, на 3-му місці – Христина Галяс. На 2-му місці – Ірина Лабутіна. І перше почесне місце займає наша топ-1 лідер Джерелії, наша Олена Філатова. Давайте всіх привітаємо ще раз, друзі. Бачите, які всі красуні розмістились на одному слайді в нас. І давайте ще раз їх привітаємо. А ми з вами переходимо до програм і почнемо саме з підсумків стартових програм. Ви знаєте, у нас є 2 стартові програми для нових консультантів. Це лідерський старт. І за підсумками 2014 періоду 83 нових консультанти зайшли у програму, пройшовши перший крок. Друзі, це саме ті нові консультанти, які проходять стартову програму, це саме ті ваші партнери, які можуть стати надійними, лояльними і вашими ключовими партнерами у побудові вашого бізнесу. Також маємо стартову програму для нових ВІП-клієнтів – це клієнтська вигода. І за підсумками 2014 періоду в програму зайшли 53 ВІП-клієнти. Бачимо, друзі, що насправді інтерес, цікавість до стартових програм є. А ще дуже круто, коли ваші новачки проходять усі 4 кроки. Вони, окрім того, що вони отримують подарунки за кожен свій крок, вони також стають лояльними учасниками ваших структур, так? І це, звісно, напряму впливає на ваш груповий оборот у кожному періоді. Ну, а ми всі знаємо, що рекрутинг є основою MLM-бізнесу, і чим більше ми рекрутуємо і активуємо, тим швидше проходить зростання нас і наших партнерів по сходинках маркетинг-плану. А ще компанія увесь час підтримує своїх рекрутерів додатковими програмами. І за підсумками 2014 періоду у програмі «Рекрутуй та заробляй», яка діяла для європейських наших партнерів, бонус отримали. Давайте вітати наших переможців. Беата Муранчик. Беата привела 2 активних нових консультантів в першу лінію з особистим обсягом від 30 бонусних балів. І Беата отримує подвійний бонус. Далі Ангіал, Бетіна, Ніколет отримують по 1 бонусу, вони привели по 1 консультанту. І також Людмила Бурмістрова та Зіта Застертіне також отримують по 1 бонусу, бо привели по 1 консультанту. Ось на слайді умови програми, за якими рухались наші переможці. І ось такі бонуси, відповідно, у валютах отримують наші переможці. А в нас там представлені як Угорщина, так Польща і, якщо не помиляюсь, Латвія. Так. Отже, 15 переможців стали щасливими володарями. Ну, ще не стали, ще не отримали, але отримують. Фени-стайлери з 2 насадками за підсумками програми «Виток рекрутингу».
Давайте разом привітаємо зараз цих переможців. Я насправді дуже рада, чому я так заклякла, тому що, ви пам'ятаєте, 3 тижні тому, проводячи ефір, я дуже бажала кожному з вас, кожному, хто увійшов у цю програму, щиро бажала обов'язково виконати програму, умову програми і в 14-му періоді, і отримати подарунок. І яким було моє здивування, коли, уже закривши період, а я до опівночі чекала закриття періоду, і абсолютно усі учасники, які зайшли у цю програму, абсолютно всі виконали умови. І це робить мене насправді щасливою, тому що це каже про вашу цілеспрямованість і про бажання рухатись разом з компанією і отримати подарунки. Так, ось це наш подарунок, і давайте вітати переможців. Отже, Котелевська Юлія, Дорош Іванна, Калиш Людмила, Блищик Оксана, Юсько Віталія, Дударець Маргарита, Герасимчук Наталія, Бурнашева Катерина, Яланська Марина, Гріцан Оксана, Бень Наталія, Тищенко Маріана, Возна Олена, Борисенко Наталія та Царук Уляна. Отже, наші переможці, отримуйте повідомлення про нарахування подарунку. А ми з вами вітаємо бурхливими оплесками і вашими вогниками і серденьками у чатах. Так, а що ж далі очікує наших рекрутерів? Чи очікує наших рекрутерів нова програма по рекрутингу, як гадаєте? Так, я думаю, що всі вже здогадалися, що, звісно, відповідь буде так. Так, і ще раз так. Програма «Теплі обійми». Друзі, подарунок, який отримують наші переможці, це піжама. Піжама з тонкого велюру, яка ніжно огортає ваше тіло, даруючи відчуття комфорту і затишку. Вона насправді підходить не тільки для сну, але і як стильний домашній одяг. Колір піжами, звісно, може відрізнятися від того, який зображений в нас на слайді, але вона завжди точно буде залишатися такою ж м'якою і приємною до тіла. Звертаю вашу увагу, програма діє 4 періоди з 15 по 1, тобто 15, 16, 17 і 1 період. Давайте дивитися, що треба зробити, щоб отримати таку класну піжаму. Отже, протягом дії програми, ще раз, це 4 періоди, приведи 12 активних нових консультантів у першу лінію. Сума особистих обсягів цих новачків має бути від 400 бонусних балів, накопичувально за увесь період програми. І твій ОО наставника, твій особистий обсяг також має бути від 30 бонусних балів у кожному періоді участі програми. За підсумками періоду, у якому виконані умови на піжаму, програма умови вважаються виконаними. Але ми передбачили, що у нас будуть дуже активні рекрутери, які захочуть іще отримати подарунки. Тож, якщо ти хочеш додатковий подарунок для тебе, у нас є також умови. Починаючи з наступного періоду, після виконання умов на піжаму, учасник має можливість повторно накопичити ще 12 активних новачків-консультантів в першій лінії із сумарним обсягом 400 бонусних балів та отримати у подарунок. Для України це сертифікат розетка на 1000 гривень. І тут я скажу таку приміточку, цей подарунок кратний. Тобто, якщо після виконання умов на піжаму ви привели не 12 на 400 балів, а 24 на 800 бонусних балів, ви отримуєте 2, окрім піжами, ви отримуєте 2 сертифікати на 1000 гривень кожен. Сертифікати розетка. І для наших європейських партнерів, переможців у цій програмі, після піжами, після виконання піжами, хто зробить ще, ми передбачили бонус на особистий, на ОВ у кабінет. І зараз ви на екрані бачите еквіваленти у валютах подарункових бонусів.
Друзі, хочу сказати, що умови програми можна виконати як за один період. Тобто, наприклад, у 15-му періоді, ось зараз, коли програма стартувала, у 15-му періоді ви можете привести вже 12 активних новачків-консультантів першу лінію на 400 балів сумарно їх усіх разом, і одразу за перший же період виконати умови програми. І тоді, починаючи з наступного періоду, тобто з 16-го періоду, ви починаєте накопичувати новачків і їх ОО на наступний подарунок, тобто на сертифікат «Розетка для України» або ж бонусне ОВ для Європи. Розумієте? Або ж ви можете умови на піжаму виконувати 2 періоди, 15-16, або ж 15-16-17, або розтягти на усю програму. Ми так, звісно, не радимо робити, тому що ми хочемо, щоб ви ще отримали і сертифікати «Розетка» також. Тобто швидкість вашого руху у цій програмі і те, скільки подарунків ви заберете, залежить лише від вас. Тобто не потрібно обирати чи піжама, чи сертифікат «Розетка», можна брати все. І ми насправді впевнені, що ця програма стане таким стимулом для зростання всіх учасників спільноти Джерелія. Ну що, як вам програма? Будь ласка, поставте свої реакції. Програма дійсно дуже класна. Так. А ми переходимо далі до програми «Крок до зростання». Це програма, яка підтримує наших консультантів, які виходять на новий для себе статус у маркетинг-плані. І сьогодні ми будемо вітати переможців програми «Крок до зростання» за підсумками 14-го періоду. Переможців та учасників, які зайшли в неї. Отже, починаємо з переможців на статусі «Молодший менеджер». І це Штедронська Наталія. Друзі, ви одразу усім ставте серденьки у чаті, щоб всі переможці відчували вашу підтримку. Переможці-менеджери – Царук Уляна та Ліщук Ольга. Переможці старші менеджери – Борисенко Юлія. Далі це були наші переможці, яких ми вітаємо і бажаємо зразу заходити на наступні статуси для того, щоб отримувати іще бонуси у відповідних відсотках від свого ОВ. Я нагадую, що в цій програмі на суму бонусу впливаєте лише ви. Вона залежить лише від вашої об'ємної винагороди, ну і статусу, який ви підтвердили. І давайте привітаємо учасників, які зайшли на статус «Молодший менеджер» у цій програмі. Це Солод Євгенія, Застартіна Зіта, Рабош Ольга, Бараній Ніколет та Грицин Тарас. Вітаємо! На статус менеджера зайшли Беата Муранчик, Солод Євгенія та Грицин Тарас, Мартинець Інна та Чере Бетіна. На статус старший менеджер зайшла Дубинецька Світлана. І на статус керуючий менеджер зайшла Борисенка Юлія. Друзі, ви запитаєте, а чому не всі наші нові керуючі менеджери, старші менеджери та інші учасники КП, які вперше зайшли на свій статус, чому вони не зайшли в програму? Відповідь проста. Не всі виконують умову по новачку в першій лінії. Будьте, будь ласка, уважними. Особливо наставники, до вас звертаюся. Слідкуйте, коли вам відправляють звіт по програмі, слідкуйте, будь ласка, чи виконана умова по новачку у вашого партнера, який вже вийшов на статус. Тому що він може отримати премію, а може не отримати. Так, якщо забуде виконати умову по новачку. Тож, заходьте, будьте уважними і заходьте до цієї програми. Так, а ми йдемо далі, друзі. Наша програма – це панський клуб. Це та програма, яка дозволяє нашим панам отримувати додатковий відсоток у вигляді кешбеку від свого власного товарообороту. Цей бонус становить від 3 до 5% від власного ОВ. Друзі, а зараз я хочу
представити дуже класну програму. Я впевнена, що вона вам дуже сподобається. І це одна із тих нових програм, на які я вам на початку ефіру казала, що запрошуйте своїх друзів, запрошуйте своїх партнерів зі структур, щоб усі почули наші новини. Отже, я вам зараз представляю нову програму, яка впливає як на активність вашої структури, так і на збільшення середнього замовлення. Давайте дивитись. Це програма «Ритуали краси». Так, назва дуже-дуже вабить і цікаво, що там за умови. Зверніть увагу, програма діє 3 періоди – 15, 16 та 17. Учасниками є консультанти та ВІП-клієнти. Отже, в кожному періоді 15, 16 та 17 ваш ООО має бути від 70 бонусних балів. У 15-му періоді 70, у 16-му 70 і більше, і в 17-му 70 і більше. І що ж тоді? І тоді всі переможці цієї програми отримують в подарунок набір. Набір – це брендована пов'язка на голову з вишитим логотипом SkinLab. А також це новинка серії SkinLab – це ензимна пудра. Я очікую ваших емоцій, я очікую ваших серденьок, тому що це та програма, яку ми готували з особливою любов'ю, з особливою турботою про вас, адже ви дуже любите ось ці брендовані подарунки, як піжаму, так і пов'язку, а ще й новинка ензимна пудра, яку всі дуже давно чекають на її повернення, а зараз вона заходитиме у лінійку SkinLab Brilliance, з дуже потужною формулою, тому я впевнена, що це той подарунок, про який буде говорити вся наша спільнота як мінімум, а взагалі і весь ринок, тому що впевнена, що ви у своїх соцмережах також будете рекламувати та мотивувати заходити на цю програму. Повторюсь, 15, 16 та 17 період – особистий обсяг від 70 бонусних балів. Класна програма. Ми рухаємось далі, і наша програма винагороди чекає всіх, хто ще до неї не приєднався, або ж хто не виконав ті челенджі, які вам під силу іще до сих пір. Тож запрошуємо всіх, особливо новачків, наставники, запрошуйте всіх новачків у цю програму, для того, щоб збирати монетки і отримувати подарунки, які обирає сам учасник. Зараз на екрані ви бачите рейтинг по монетках, ви можете привітати своїх лідерів. Так, а ми переходимо до програми «Новорічна банка». Кожен період насправді наближує нас до фіналу цієї програми, наближує нас до фінального рейтингу балів у цій програмі. І банка тієї команди, яка буде найнаповненішою, в кого буде найбільше балів у новорічній банці, ви знаєте, який подарунок – це командна фотосесія для тих партнерів, які працюють разом з вами над результатами у цій програмі. Отже, давайте привітаємо топ-3 команди за підсумками 14-го періоду. Насправді, друзі, дуже цікаве було змагання у цьому періоді, от як ніколи, правда. За півгодини до завершення періоду у нас лідирувала Іванна Дорож. І по закінченню у команди Олени Філатової з'явився ще один додатковий пан в структурі, вона отримала 5 балів і вийшло, що на 1 бал опередила Іванку. Отже, за підсумками 14-го періоду на першому місці у нас команда Олени Філатової. На другому місці з відривом лише в 1 бал у нас команда Іванни Дорож. Іванна весь період йшла і лідирувала, дуже активно включилася в
Останнє завдання, де потрібно купувати товари з позначкою «Новорічна банка», та і всі решту завдань також Іванка виконувала дуже сумлінно і дуже старалася виграти. Але все буває. Друзі, це просто наочний приклад того, що абсолютно кожен з вас може включитися і дійти. Ще у нас є скільки? 3 періоди, так, щоб накопичувати бали в новорічну банку, і за підсумками кожного періоду саме ваша команда може вирватися на перше місце, тож працюйте над цим. І третє місце у командному заліку по балах у новорічній банці займає команда Оксани Гріцан. Бачите, рейтинги змінюються насправді кожного дня і кожної хвилини, коли ваші партнери роблять замовлення. І не забувайте, що кількість активних в вашій структурі, що середній чек у вашій структурі, що учасники лідерського старту, які проходять свої кроки, це все впливає. Пани і товари новорічної банки, і інші показники, новачки, віпи, так, це все впливає на те, щоб ви отримували ось такі місця у топ-3, як ми бачимо на екрані, і щоб вас вітали на підсумковому ефірі. І наближає вас насправді до перемоги, до командної фотосесії. Тож наші змагання набирають такого шаленого оберту, і я запрошую всіх приєднуватися до цього змагання, тому що це дійсно дуже цікаво. Включайтесь просто з перших періодів, перших днів періоду, так, і боріться за перемогу. Тим паче, що у 15-му періоді зараз ми для вас маємо дуже класну пропозицію саме по товарах новорічної банки, адже в 15-му періоді це будуть всі товари серії P-Healthy, а також серії Розкішна формула. І пам'ятайте, що кожна команда може вийти в переможці. Головне – це командна робота. Ми, звісно, бажаємо перемоги кожній команді, яка бере участь у цьому змаганні. Так, ми йдемо далі, і наша програма на Венецію – це програма «Подорож до мрії». Що ж, у нас є учасники у цій програмі, і ми щиро вітаємо кожному учаснику дійти до своєї цілі, тримати статус і потрапити до міста мрії, до Венеції. Друзі, я запрошую всіх включатися в програми і використовувати всі інструменти, які дарує компанія Джерелія для своїх партнерів, використовувати всі ці інструменти для того, щоб досягати успіхів і перемоги у всіх програмах, а тим паче у ось цій програмі на Венецію. Тому що всі вони, ви знаєте, всі вони, як матрьошка, складаються одну в одну, і впливають на найвищий результат, так, на найвищу програму. В даному разі це в нас програма на Венецію. Отже, друзі, зараз на слайді всі програми, які діють для вас у цьому 15-му періоді. Це і стартові програми, і програми для клієнтів, і програми для продавців, і програми на статуси, і програма на рекрутинг, і програма на активність, і програма на подорож у Венецію. Усі ці програми діють у нас, і в кожній з них ви можете бути переможцем. Тож беріть, будь ласка, участь, запрошуйте своїх новачків, своїх партнерів рухатися разом з вами, рости по статусах і збільшувати товарооборот, збільшувати об'єм вашого бізнесу. Ну і переходимо до наших акцій. Ви бачили, як їх багато, які вони цікаві, ви бачили це все у своєму кабінеті на сайті. А я хочу звернути вашу увагу на суперакцію 14-го періоду. Насправді це знижки, які закипають, це наші знижки, які ми даруємо до свята Хеллоуіна. Насправді товар, який на цих знижках на будь-який смак, на будь-яку потребу все можна підібрати. Тож мерщій користатися цією акцією, і хочу сказати, що якщо ми так будемо рухатись, як перші дні цього періоду, або ще й більше, то навіть за перший тиждень можна зробити просто колосальні обороти, використовуючи цю акцію. Тому, будь ласка, беріть участь і підключайте всіх своїх
учасників структур, навіть тих, які давно не активні, так, які десь там трошечки заснули, так, і не приходять до нас на сайт, не купують свої улюблені товари. Тож звертайтеся до них, розказуйте, що у нас є чудові пропозиції, і мерщій на сайт робити замовлення. Ну що, ось такі у нас новини, ось такі у нас вітання, ось такі у нас переможці, ось такі у нас нові програми і ось такі зустрічі. Це те, що я вам хотіла розказати, чим хотіла поділитися, а ще хочу кожного з вас попросити зробити в цьому періоді такий ривок, якого ви не робили вже давно. І щоб результати 14-го періоду, шаленого просто періоду насправді, тому що кожен з вас зробив дуже багато для приросту своїх оборотів, для приросту свого доходу і для розвитку своєї команди. Так от, щоб 15-й період став іще більш фантастичним, іще більш проривним, і щоб ваші доходи зростали. Це перш за все. Тому будьте активними, починаючи з перших днів програми. І, до речі, хто не поставив вподобайку цьому ефіру, обов'язково зробіть це зараз. А також, хто ще з нами залишився, хочу попросити вас, позавчора вийшов дуже класний ефір від Олени Мозріст по догляду осінньому, як за волоссям, так і за обличчям. Ті актуальні питання, які насправді зараз є. Так, це безводнена шкіра, це пігментація, це ретинол, який ми включаємо з осені, і, звісно, випадіння волосся. Кого воно не турбує зараз, тому що і стрес, і авітаміноз, і все це разом. Тому, будь ласка, подивіться ефір, там дуже багато цікавих рекомендацій. Все. Всім дякую, хто прийшов на ефір, і хто подивиться нас у запису, також усім дякую. Всім гарного дня. Пока-пока.